Це прикордонник Роман та його собака Йоко. Разом вони охороняють державний кордон на КПП «Дзвінкове». Йоко натренований на пошук наркотичних речовин та тютюнових виробів. Я його зву Йоша, так, полюбовно. З ним дуже дружимо і разом працюємо. В наші спільні обов'язки входить огляд транспортних засобів, вантажів, пішоходів і багажу. Мій колега чотирилапий навчений на пошук наркотичних речовин, тобто героїн, макова солома, амфетамін, канабіс, марихуана, гашиш, ну і так далі по списку. Роман працює в кінологічному відділенні прикордонної служби вже близько 4 років. Та з Йоко співпрацює всього 7 місяців. Без свого чотирилапого напарника хлопець вже не уявляє своєї роботи. Разом охоронцям кордону вдається вміло виявляти порушників та вилучати в них заборонені речовини. Ми знаходили зброю, боєприпаси. Це у мене друга вже німецька овчарка. Як на мене, німецькі овчарки найкраще піддаються дресируванню. Вони дуже слухняні. І з легкістю запам'ятають команди і нові запахи. І натренувати їх не дуже тяжко, але все то процес, який потрібно на той час. З ним ми навчалися 3 місяці у кінологічному центру у Великих Мостах. Здав екзамени він добре. І приїхали на кордон з ним виконувати свої обов'язки. Набагато полегше і фізично, і морально полегше роботу, бо коли пес поруч, воно якось розгружає від цієї рутини буденної. А от службовий собака Річі, породи Малінуа, вправно шукає зброю та вибухонебезпечні речовини. У команді Олександр та Річі працюють вже понад 8 років. На їх рахунку чимало знайдених пачок цигарок та зброї. Натренований на пошук зброї, боєприпасів, вибухівки, а також комбінуємо запах тютюнових виробів. Допомагав виявляти тютюнові вироби, було в одному випадку, також на цьому пункті пропуску. Це все ігра. Граєшся собачкою, головне переламати їй мозок, дати їй знати, що запах зброї або якоїсь речовини, що це її іграшка. І так поступово ми доходимо вже до хорошої позначки, хорошого запаху. Собачка вже розуміє, який запах їй потрібен, і зразу позначає. Річі має відмінний нюх, тому з легкістю справляються з всіма поставленими перед ним завданнями. Стала більш хитрішою. Як це виявляється? Може почути там, де люди не сподіваються, що собака почує. Буває, схиляються до таких застережень, як тампони із речовиною обробляють, яку собака не повинна брати. Але є свої хитрощі, де собака працює на той матеріал, чим замазують. Загалом у Мукачівському прикордонному загоні є понад 77 кінологів та несуть службу більше 80 службових собак, серед яких не тільки великі собаки, а й маленькі песики, такі як спанієль, фоксер-тер'єр, янг-тер'єри, джек-рассел, біглі та інші. На ділянці Мукачівського прикордонного загону на даний момент перебуває 81 службова собака, з них 48 службових собак приймають безпосередню участь у виконанні наказів на охорону державного кордону, безпосередньо при пошуку правопорушників на так званому зеленому кордоні. Решта службових собак перебувають для виконання службових завдань у пунктах пропуску. Ті службові собаки, які виконують наказ на охорону державного кордону, то у них основними завданнями це є переслідування, пошук, виявлення та затримання правопорушників. Якщо взяти службових собак, які виконують наказ на пунктах пропуску, то в них виявлення, позначення тих заборонених предметів, які намагаються перевезти через державний кордон України. На виконання завдань з охорони державного кордону у нас є різні породи собак, а саме німецькі вівчарки, бельгійські вівчарки Малінуа, джек-рассели, яхтер'єри, фокстер'єри, спанієлі. Тобто всі породи службових собак, які виконують завдання з охорони державного кордону України. Прикордонники мають можливість самостійно обирати собі чотирилапого напарника в залежності від своїх подобань та темпераменту. Налагоджені взаємодії між інспектором, кінологом та службової собаки відбуваються у різні часові показники. Тобто є ті військовослужбовці, які можуть налагодити взаємодію, сконтактувати з собакою за тиждень, за 2. Все в залежності від темпераменту як кінолога, так і службової собаки.
Завдяки навичкам та відданості маленькі собаки стали невід'ємними помічниками наших прикордонників. Як повідомляють у Мукачівському прикордонному загоні, зараз триває набір у кінологічний центр, де разом охоронці кордону та їх чотирилапі партнери мають змогу здобути нові навички та разом попереджати правопорушення під час охорони державного рубежу.